На Рівненщині у пожежі загинула дворічна дівчинка. Дитина отруїлась продуктами горіння. Трагедія сталася у селі Мочулище Дубровицького району. Мати зачинила свого трирічного сина та дворічну дочку у будинку, а сама пішла на деякий час з дому. У будинку спалахнув вогонь. Його випадково побачила сусідка, яка йшла повз хату. Чую, що кричать діти в хаті. Я хату одмикаю тим ключом, входжу в хату, полум'я на мене падає, і хлопчик стоїть у дверях, а дівчинка ще кричала там. То я того хлопчика витаскую на вулицю, кидаю, а сама хочу йти вже ту малу дівчинку спасати. Но я вже не спасла, тому що полум'я на мене йде, нема нікого вдома, одна я була. Врятувати дворічну дівчинку сусідка вже не змогла. Викликала пожежників. Коли ті прибули на місце події, дитина була вже мертва. Малеча отруїлася продуктами горіння. У селі трагедією шоковані. Про родину загиблої дитини відгукуються посередньо. Мовляв, матері лише 19 років, за дітьми нібито дивилась, але могла залишити їх самих вдома. Діти, знаєте, як чувствували? Аліну не залишать тільки самі дітей. Аліна не залишать дітей. Ну ніколи. Ні, вони мене тільки піднажили. До мене приходить баба. Тут вийшла, вона до баби пішла. Я то був, ну... Нещодавно родина переїхала у власний будинок. Селяни кажуть, з матір'ю та 26-річним батьком дітей була проведена бесіда щодо правил пожежної безпеки. З нею була проведена бесіда щодо виховання дітей, протипожежної безпеки була проведена, так як вона вже перейшла у свою хату. А останній раз в неї була 7 березня. Рятувальники кажуть, орієнтовна причина пожежі – це неправильна експлуатація пічного опалення, адже вогонь спалахнув у тій кімнаті, де була грубка. Попередня пожежа виникла в одній з житлових кімнат. На час пожежі грубка була в будинку натоплена, вигоріла дерев'яна підлога, були пошкоджені стіни, перекриття житлового будинку. Дитина знаходилася на ліжку в кімнаті. Однією з версій розглядають фахівці, що можливо її неправильне влаштування або порушення правил експлуатації пічного опалення і призвело до трагедії. Проте ще остаточно не встановлено. Селяни кажуть, даний будинок горить вже втретє. Тепер родина погорільців планує з нього переїздити. Рятувальники вкотре просять всіх мешканців області не залишати своїх дітей без нагляду і дотримуватись правил пожежної безпеки.